Всім привіт на каналі Павло Лвів. З вами, як завжди, ваш улюблений, може не завжди улюблений картавий. Сьогодні ми будемо проходити третю частину продовження нашої куборської саги. І сьогодні ми дізнаємося, що ж там сталося далі. Чи наш головний персонаж зможе дійти, чи ні. Нагадую, ми граємо на максимальному рівні. Решта, я сподіваюся, ті, хто мене дивиться, і ті, хто мене слухає, я сподіваюся, що ви, як справжні ковбої, завели смачну ароматну каву або чай і взяли щось до канапки або до чаю. До чаю або до кави, якусь канапку, якісь боби і вайнули трошки дивитися цей летсплей. Так, пишіть всім коментарі, пишіть, як у вас пройшов новий рік, що ви відсвяткували, не відсвяткували, і як у вас все минуло, що робили, що далі. Ходили колядувати чи ні, ходили щодувати чи ні, і чи ходили сіяти. Цікаво, слухаю, дивлюся, читаю і відповідаю. Дуже дійсно цікаво. Так, а ми продовжуємо нашу кубойську сагу. And hunting plumber looked like a good way to get rich quick. As the local vigilantes exposed him as the leader of the bandits and put a generous price on his head. О, а я Plumber rallied his gang to plunder one last gold mine before making their escape, and that's where I thought I'd find him. Так, нам знайти вхід у купальню. Кактус. О, я можу кактус. Ладно. Клас. Це прикольно. Мені це подобається, що можна кактуси стріляти з нас. Клас. А, ладно. Глянь. Сочок тече. Зелений. І потім він стане єгемейством. As my late father pointed out to me more than once, God made men, and Samuel Colt made them. Клас, я красавчик. Тільки я так можу вбити двох людей в голову і здохнути, просто припнувши з каміння. Ідемо, вайнемо їх. Ти ж точно не наш. О! Ох я! А я... Это видео. О! Я молодець, новий рівень в мене. А у вас новий рівень є? Нема. Добре, ладно. Конечно. Там треба більше набоїв. Поюбас. Так, ідемо далі. Тим далі піздіє, тим далі, куди нам кидає. О. А ми повернемо. Має, до речі, таке класне гонятку. Гуся. Хуяк. Ой, видно. Хуяк і ніхуяк. Кредо по житті. Як мені подобається, коли камера сама фокусується. Ой, не треба. Я теж так вмію. Я ще отак вмію. Звідки? Якимось кущі. Я кущ. Some were just regular folks I knew from town, drawn by greed and easy pickings. Ага. Charlie Crow, the blacksmith. James, who worked in the stable. Тупано. Але надія була, що долучу. Мацетон.
Самоіклання може бути шкідливим для вас. Так. Опа. Є. А, серйозно? Він попав? А я не думав, що він попаде. А він попав. Піздюк. Самбійський. Самбійський піздюк. Ладно. Все, сусідів ще це суснули. Ладно, нам сюди по юбасу. То що таке? Воу! Я вмію хіятися. Ти вмієш? Sam and Jeremiah Barber, the butcher's sons. А не було синами різника, поки не Ordinary прийшов citizens дядько. who lived a double life. Stealing and thieving, murdering their neighbors. Ніхера, це було дуже швидко. Це прям дуже швидесенько було. Я не встиг зариватися, це хуйня. Ладно. Так. Force arrest were veterans of the Civil War. Stone cold killers Так, trained on the так bloody вмієте? fields of Shiloh Так and вмієте? Antietam. Plummer had a lot of men on his payroll. A hell of a lot. That son of a bitch pretended to protect the public with one hand Ой, while stealing them blind with the other. він патронів лишив. He set up a defensive perimeter which I had no idea how to breach. Я зі всіма патронами вас виїбу. Тільки вставлю ту турку. Той ствол тобі в ванну спецвесигіну. Dangerous, desperate. Блять, ну ти гандон, ну піде. I was outnumbered and in way over my head, but I was too damn stubborn and stupid to realize it. They must have thought I was touched, or had some kind of death wish, seeing as there were barrels of gunpowder everywhere. One stray bullet, one stray spark, and I'd be blown to hell and gone. Did I have any second thoughts about what I was doing? Ще хтось буде закопати проти мене йти? I thought I was some kind of hero. 14 патронів вам. Це я... Хоч... Ну ладно, ще порох є, порохівниць. Ідемо давати пісні. Може би тут щось заховати, я би підняв. Що не заховали, я не знаю. I finally made it past and headed on to meet my destiny. Це 4 рази мене йобнули. Ясно, що за зустріч то я йду. I had a few ideas on how to get into that mine, but once I made my decision, I knew there was no turning back. So my first thought was to enter the nearest mine portal. I saw an entrance. Made sense. It was the quickest way in, but that also made it more dangerous, as there would undoubtedly be enemy pickets posted along the way. Ось динаміт. Besides, once you enter a mine like that, it's easy to get all turned А, around. я його не бачу. Піздюка. Гандона, піде останній. І не That останній. confusing maze of corridors wouldn't even be the worst of it. О, так, вмієш? А так вмієш? Some of those shafts could be as deep as hell. А так. A single stumble or misstep could easily end in a deadly plunge to А, я oblivion.
Бо хто я снайпер. Антон є, але й снайпер теж. Довго думаєш, що бачите? Quick reflexes often make up for a lack of common sense. Ай, я ж мав відхилитися, я теж Easily bushwhacked. мав відхиляти. Я знаю, що я загинув, Я мав відхилитись, не відхилився. О! А, пригнутися треба. Точно. О, тобі. Так. I would just need to be careful not to blow myself to kingdom come. Аби як? With all that gunpowder and dynamite everywhere, a body has to know what to Я точно тебе ж пістолет брати, він тільки сказав попало, що став. boom. Да, я красавчик, я вмію практикую. Да. Давай. Сюрприз. Вийде твой. Чом ти не прийшов? Чи куня не мав? Чи присти тобі дав Павло One Львів? wrong bullet could have turned that mine into a dad-blasted tube. Ох, йо. Біжу. I freely admit that my plan of attack was not just moronic, but clearly insane. Красиво я перебився, ні? Тож не моя вина. It's a good thing that I abandoned that ridiculous plan before Бачите, I дуже even tried. круто, коли там сказали, я би міг піти туди, тому що це було б ідеально. Але насправді я туди не піду, я I піду spotted таким. a ladder, a way into the mine from the opposite side. Давай. Ой, It was a long way Ну ладно, around, майже. but that approach seemed more sensible at the time. майже попало. Як... Of course, being I had a problem with heights, that scaffolding scared the bejesus out of me. Climbing down that ladder required some Так, це caution. погана ідея, це прям дуже погана ідея. Футболсько. Ні, заїжджати нікуди не буду. Треба пригати. I was Wow. determined not to give up, however. As Sheriff Plummer seemed quite the despicable character. Патрончики. When the vigilantes discovered what the sheriff was up to, people were outraged. That 10,000 they put on his head would go a long way to helping me find old Bob. Хто наступний? And I had made it my mission to settle that score come hell or high water. But first, I would have to make a choice. Take the elevator or climb the ladder. I picked the more convenient and more dangerous route. Ну, хіба. Ми що?
plumber was a mad dog killer, and the people of Nevada City deserve Пану, тут я сам зрозумів, що я винен. Так. А ладно. Right, well, he was a sheriff of both Пану, places at one сам time винен. or another, Сам but that's винен. neither here nor there. Только тоже якісь тільки, ну. The point was, taking him down would save a lot of lives, including my own. І ми зараз того геній знайдемо. От чую, щас буде піздю є. Правоохоронець. Злочинець. Прикидько. Гамно. Гамно він є. М'ясость. Так. Давай. Вау. Ой, ні, нормально, попав. Henry Plummer was clearly unhinged, and I could see right away that this was going to take some doing. Тоже міг дати колодинаміт. Ну де то гамно? Я не вижу. А, бачу. Я. Сука. О, допоможіть мені, help me. Що нахуй? Текло. Іба, ой, ладно. Ебане, 5 не сразу. Текло він є, от просто стикую. Стекло. Стикюн. Стикюн. Стикуяшка. Так, ну добре. О! Я! Я! Та як? Ну, ти видів? Ти видів? Я не видів. Я не видів, де воно було. Я видів. Так, ну окей. Видів, не видів, видів, не видів. О, хіба? Ну що?
Помогли тобі твої друзяки? Піздюки? Піздюк. Помножиш. Ти чого? Ні. Кіз я маю голову. Чому? Я. Є! Оу, ми його грохнули! Є! Worth their weight in gold. And now, За ваше здоров'я. officially a bounty hunter. So, did you finally go after that Bob feller? Well, I heard word he was in Kansas with John Wesley Hardin. So that's where I went. Da. Where in Kansas? Abilene. Why do you ask, Ben? No reason. Was Hardin as fast as Ringo? Ringo was fast, but John Wesley was as fast as the devil himself. Я знаю. Ну що, третій, четвертий епізод війни все? Я думаю, війна. Hell, he killed his first man at 15. From that day forward, he had a price on his head and wouldn't back down for nobody, not even Wild Bill Hickok himself. Є, бо. Є. Порушись, інакше сконаєш. I dodged death many a time. Ух, ніхера And собі. that night in Abilene was no different. Ох, дуже швиденько найобно, надзвичайно швидко. Прям дуже швидко. Так. От так, понял? Хе-хе. Так. I was there with the intention of finding that bastard Bob and collecting Понял. the bounty on John А, вадом не хлопнули. Дуже швидко я маю. Прям надзвичайно. Ну і все. Так. Я... О, нормально попав. О, швидко заятив, напевно. Я ж по ньому ходив. О. О, там де почки під пиво під щось. I thought the Texas Rangers got Hardin. Yeah, that's what they want you to believe. It Well. was cold and a witch's tit and a brass bra that night as I fought my way past his loyal compadres. Ой, ладно. Ну це віскі тече. Круто. Там. Я ти щось бояв. Щось би якось собі... Ех, щось би хряпнути. Ладно. To the very same saloon we're sitting in today. Look around and imagine this place painted in blood. Ой, Hardin was waiting for me, and він вже чекав на мене. І я чекав на нього. Так. wait, I'm jumping the gun here.
Let me back up and give you some background on this son То of a bitch. сучий син, давай. He deserves that much. Don't you think so, Ben? Ой, не знаю, чим. John Wesley Hardin was a killer. By the end, he Серйозно? taken the lives of 42 men. Ще. He was a bona fide folk hero by then, and had amassed a gang of armed miscreants and other Он, assorted. кого ми не можемо взяти? He and his men Ну, set up нічого. camp outside of town, and I was hoping Bob О, was among them. а я. They didn't ask why I was there. They knew. As most of them were wanted as well. I figured Hardin was here somewhere, but to get to him, I'd have to get past his gun hands. And that was easier said than done, as most of them were as foolish and full of bravado as I was. Швидко ми тут все почистили. I had to spill a Прям lot of blood швиденько to find дуже out все. Hardin wasn't in that camp. He was carousing in town with his closest friends. Hardin's boys apparently didn't want me to reach the bull's head. Some were hightailing it into town to inform their jefe of my unwelcome presence. Це спеціал, йоп. Я тут професіонал і я. Stop that some bitch! Let the boys know we got another law dog. Де він? А, во. Ой. I wondered if Bob was among them. And I steeled myself for the fight ahead. For as good as I was, deep down I wondered if John Wesley wasn't just a little bit better. А, і ми сюди зараз заходимо на перестрілочку. Before I could test my mettle against Hardin, however, I would first need Ah. to dispatch his cadre of hired killers. Мені таке подобається. Most of these degenerates were beyond redemption, but John Wesley might have been a different story. I didn't learn until later that that night was in fact his birthday celebration. Серйозно? Давай, виходь. Так, I ще think хтось I already буде. mentioned that I found Ще хтось Hardin in вийде. this very saloon. От такого професіонала, як я. Suffice it to say, А, nobody я. there was happy to see me. Ладно, мене тут йоп. Але хотілося йти так пав, не знаю. З ноги, курва, відкрити, як ти до школи заходиш, коли ти вже атестат отримав, всім похуй. Тобі похуй на них. Ти від них називаєш, ладно. Давай. Давай. Ладно, тому як. Треба вліво хуярити.
Давай. Є, бля. Так. Так. Хто ще готовий? Вау. От ти піздюк, заходь, кстати, бочку. А, ладно, але то прикольно було, коли йдеш таке. Ладно, все. Граємо по-людськи. Граємо по-людськи. Все, секунду. In fact, I felt a certain hostility. I was disappointed that neither Bob nor John Wesley were among the dead. Серйозно? But that was short-lived. As a А чого moment там later, учениця I була was така facing пов'язана? down the fastest gun in the West. О, щас буде. Піздюк. Здійснив перше вбивство 15 років, а ти тільки вшився цноти. І ще 40 людей за те, що діди убив одну людину за те, що та хопіла. I felt an 5, я bolt з of ним adrenaline. погоджуюся, а не таку, як люди Maybe that хопляться. was fear. 6. He was well known for his tricks, and I knew I'd need my own if I was ever to defeat him. Давай, давай, давай. Ой, бля. Ні, я щось No, поїбав. wait. You didn't hit Перепрошую. me then. I'm sure of it. Хі-хі. Пизди. Щас. Я зловив на свій оптичний приціл, мене з 4 роки їв. Давай. Ну. Давай. Сука. That man was faster than grease lightning. But being Yeah. inebriated as he was, he didn't count his shots. And now, he was at my mercy. So he didn't die? No, I sent him to prison. Years Yeah. later, after he was free, some restless Avenger took his life. Shot him in the back in a saloon just like this one. Anybody up for another beer? Я красавчик, я красавчик. Ми зробили це, бо ми молодці. Ми ковбої Дикого Yeah, Заходу. some say revenge is a dish best served cold. So whatever happened to that Bob guy you were after? Personally, I'd like to hear some of your other adventures. Like, I don't know, did you ever go toe-to-toe with a red man? Ой, колеги, Yes, I did. мій юні ковбої. I remember once I was А я after this думаю, renegade що ми вже pastor, сьогодні пише 2 Grey Wolf. епізоди. Це досить класно. Це аж ці півгодини контенту. І я проходжу без монтажу. Це як наяву на найскладнішому рівні. Ви це бачите разом зі мною, ви переживаєте всі мої емоції. Тому дякую вам за компанію, дякую вам за те, що ви дивилися цей летсплей. Якщо у вас є якісь питання, негативні відгуки, позитивні, пишіть, я все читаю. Не забудьте написати, як ви провели новий рік. Всім дякую, всіх цілую, люблю. A bounty До was зустрічі. put on Grey Wolf's head, Сподіваюся, and that's how I came to hunt him in the mountains. що ми з вами зустрінемося дуже швидко. Тому всім дякую. Гарного вечора, гарного дня, гарного ранку. Так ви дивитеся, тоді всім бажаю гарного дня. Бувайте!